ногами. Без рук. Да. Тримайся, Рік. Тримайся, тримайся. Ще, ще, ще. Ходить знову. Вертайся назад. Ноги не болять? Приїжджаємо сюди, масажі, розминаємо м'язи, токи ставимо від фантомних болей. Ну і з психологами, все нормально, з психікою допомагають. Лежу вже тут 2 місяці. І це що треба, реабілітуюся, відновлююся. Вже набагато краще, чим було, чим, як то кажуть, чим приїхав сюди. Це я тут, а не... Кінцева мета – стати на протези, чувствувати себе повноцінною людиною, працювати, допомагати іншим. Ну і саме головне, щоб стати на ноги. Більшість з цих пацієнтів, а за нашими даними це близько 46% з цих пацієнтів, які звертаються до нас, потребують ще, крім соціальної допомоги, ще й хірургічної допомоги. Ампутаційні кукси є несформованими, потребують актуального нагляду з боку лікарів-хірургів, виконання хірургічних втручань і формування саме ампутаційних кукс, придатних для подальшого користування протезом. Найбільшими викликами на сьогоднішній день є саме реабілітація пацієнтів з високими ампутаціями. Збільшилася значно в рази кількість пацієнтів після турнікетних ампутацій. І саме ці пацієнти є в центрі уваги наших колег і нас безпосередньо, оскільки вони потребують комплексного підходу і в реабілітаційному плані досить складні. Реабілітаційний прогноз не досить є сприятливим. Та повністю розслаблений. Перевитягніть коліні, затримайте. Нормальне життя, ну, це, звісно, хочеться максимально відновитися і бути так, як раніше. Не знаю, рукою ворушити, ходити. Дуже хочеться ходити, я вже втомився їздити. І, звісно, як я вже казав, повернутися хочу бстрій. Чи думаєш, що його розцокати? То за останній місяць до нас повернулися і показалися наші хлопці, які успішно протезовані, зараз продовжують виконувати свій обов'язок перед країною, захищають нас, захищають свою сім'ю і себе. Для мене і це буде важко, тому що я в армії 3 роки, ти трішки відвикаєш від такого життя, ну, як цивільного. Для тебе все буде по-іншому, по-новому. Тобто буде видно, що буде далі. Трішки складно сказати. Я не можу сказати те, що, наприклад, я інвалід. Інвалід для мене це, ну, щось більше психологічне. Тобто, якщо я себе, ну, не вважаю інвалідом, значить я не інваліт. І тобто все можна вжити, ну, це все можна пережити, якщо буде потрібна дуже велика, ну, любов близьких. Тобто, якось так.